Всім привіт! З вами Ірина, і тема нашого сьогоднішнього заняття «I can get help at the chemist's». Я можу отримати допомогу у аптеці. Починаємо ми з вами з glossary. Перше слово «need». If you need something, it's necessary or important for you to have it. Якщо ви need щось, вам необхідно або важливо це мати. Тобто, need – це потрібно. I need – мені потрібно. You need – тобі потрібно. She needs – їй потрібно. Antiseptic. You put antiseptic cream on a cut to clean it. Ви накладаєте, ви наносите антисептичний крем або мазь на поріз для того, щоб очистити його. Antiseptic – антисептичний. Ну, він дуже схожий на наш переклад. Try – use something, for example, a tablet, medicine, to see if it helps. Використовувати щось, наприклад, таблетку, ліки, щоб побачити, чи воно допомагає. Try – це пробувати. Take a tablet. Eat a tablet. Also take medicine. З'їсти таблетку. Take a tablet – це прийняти таблетку. Take medicine – прийняти ліки. Spotlight – asking for things in a chemist's. Просимо. Речі у аптеці. Замовляємо речі у аптеці. You can ask for something for a problem or an illness in a chemist's. Ви можете попросити щось для проблеми або хвороби у аптеці. Як ви це робите? А робите ви це за допомогою наступного питання. Could I have something for a headache, please? Please у нас у дужках. Ми можемо його вживати, а можемо не вживати. Тому що could I have – це вже дуже вічлива форма. Ми можемо please вживати, можемо не вживати. Could I have – це вже дуже вічливе прохання. А перекладається це питання наступним чином. Чи можете ви мені щось дати від головного болю? Будь ласка. Я трошки не дочитала. Means please give me. Can I have або could I have означає please give me. Будь ласка, дайте мені. Чи не могли б ви мені дати? Я знову не дочитала. Та що ж це таке? Could I have something for a headache, please? Means please give me some medicine because I've got a headache. Ну, тобто, я вам це вже пояснила вище. Просто дочитала вам речення. I need something for a cold. Мені потрібно щось від застуди. І дивіться, від головного болю, від застуди. Ми не кажемо something from. Ми кажемо for. Для застуди, для головного болю. Але перекладаємо як від. Далі повертаємося до діалогу. Читаємо його і перекладаємо. Зазвичай ми їх слухаємо, але чомусь на цей раз цього аудіо у мене у папці не було, не знайшла я його серед усіх інших, тому я вам його зачитаю. In a chemist shop, a chemist, CH, is talking to a customer, C. У аптеці аптекар розмовляє з відвідувачем, клієнтом. Зверніть увагу, talking to, не talking with, а саме прийменник to. Розмовляти з кимось буде talk to або speak to. Поїхали. Can I help you? Чи можу я вам допомогти? Yes, I cut my finger yesterday and it really hurts. Так, я порізав свій палець учора. І він дуже болить. Cut. Пам'ятаємо,
Всі три колоночки від цього, для цього дієслова будуть cut, cut, cut. Різати, порізав. Really означає дуже. Також пам'ятаємо, really дорівнює very. You need some antiseptic cream for it. Вам потрібен антисептичний крем або мазь для цього. Right. Could I have some plasters and some cotton wool, please? Так. Не могли б ви дати мені пластир та трохи вати, будь ласка? Yes, of course. That's 5 euros 60, please. Або 5 euros 60 cents, please. Так, звичайно, з вас 5 євро 60 центів, будь ласка. І далі продовжується у них розмова. Yes, так. I need something for a cold. Мені потрібно щось від застуди. Right. Well, try these tablets. They are very good. Добре, що ж, спробуйте ці таблетки. Вони дуже добрі. Okay, and how often do I take them? Добре, як часто мені їх приймати? Як часто мені їх вживати? Take two tablets every 4 hours with water. Приймайте дві таблетки кожні 4 години з водою. Thanks. And I'd like a box of tissues, please. And some cough medicine. Дякую. І я хотів би коробку паперових серветок, будь ласка. І якісь ліки від кашлю. Tissues – це паперові серветки. Ви бачите їх на малюночку під номером 6. Медицин – це і медицина, і ліки. Справа 1. Correct the spelling. Be careful. One is correct. Виправте правопис. Будьте уважні. Або будьте обережні. Але краще будьте уважні у даному випадку. One is correct. Одне вірне. Тобто у вас є 8 слів, 7 з них написані вірно, а одне невірно. Ваше завдання – виправити помилки і знайти одне вірне. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Вправа 2. Complete the sentences using phrases from the box. Заповніть. Доповніть речення, використовуючи фрази з переліку. Давайте перекладемо ці фрази, а заповните ви цю вправу самостійно. For toothache, please. Від зубного болю, будь ласка. Take these tablets. Приймайте ці таблетки. До речі, tablet – це не тільки таблетка, це ще й планшет. Tablet 3 times a day. Таблетки тричі на день. Time – це не тільки час, це ще може бути і раз. One time – один раз, two times – двічі, два рази, three times – тричі, три рази і так далі. Help you – допомогти вам. Wool – окремо це вовна, а у нас це буде вата у сполученні з cotton. For your finger – для вашого пальця. На руці, тому що палець на нозі буде toe. A sore throat – ангіна. This medicine – it's very good. Ці ліки, вони дуже хороші. Some plasters, please. Пластир, будь ласка. Cream – крем або мазь. A box of – коробка чогось. Давайте подивимося на приклад. I'd like tissues, please. Я б хотів коробку паперових серветок. Будь ласка, дайте мені їх, будь ласка. Перше, з першим вам допоможу. Have you got something for? Чи є у вас щось від? І шукаємо
якусь проблему зі здоров'ям. Так, так, так. A sore throat. Чи є у вас щось від ангіни? Друге. Ну, давайте вже з другим допоможу. How often do I... Як часто мені take these tablets? Приймати ці таблетки. І далі ви вже працюєте самостійно. Пауза, працюємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося, почуємося на наступному занятті. А це вже буде у нас контрольна робота з 17 по 23 розділ за темою Everyday Life – повсякденне життя. До побачення!